Дякую вам за коментари. Пане Осуховський, вам слово по карантинним заходам, по наслідках для економіки і по тому, наскільки доцільно використовуються зараз кошти, призначені для боротьби з коронавірусом. Ну, якщо брати ситуацію весняну, відповідно, пам'ятаєте, тоді українці, український бізнес, там малий, середній, великий, транспорт, все було закрито, українці дотримувалися саме щодо превентивних заходів до коронавірусу. Відповідно, влада мала би наступний крок зробити. Було виділено 66 мільярдів гривень саме для превентивних методів і боротьби з коронавірусом. Просто ті гроші треба було правильно направити. По-перше, допомогти малому, середньому, взагалі бізнесу українському. По-друге, саме створити ліжко-місця в лікарнях, яких зараз недостатньо. Проводити масові тестування, закупити маски, дезінфікатори, ШВЛи, відповідно, щоб були оті превентивні методи зроблені. І зараз ми би мали не цю ситуацію катастрофічну, яка зараз є. Відповідно, ви знаєте, що сьогодні багато українських підприємців, зокрема, які є власниками ресторанів, кав'ярень, барів, вийшли під обласні державні адміністрації, зокрема і в місті Рівному. Сьогодні відбулися такий мітинг і дискусії, зокрема, з владою, чому саме на вихідні закривається, не на суботу, неділю, а не на понеділок, вівторок. Бо реально ці галузі будуть просто вимирати. І їм немає ніяких компенсацій. От вони, наприклад, піднімають питання щодо компенсації по ліцензії на алкоголь. Хтось їм компенсує це? Ні, звичайно. Відповідно, багато людей втратять робочі місця. Наприклад, а якщо люди працюють, немає за що сім'ї годувати, немає за що квартиру платити. Сплачувати. Відповідно, тут є дуже-дуже величезна катастрофа, і я би назвав це не день карантину вихідного дня, а судного дня. Але цей судний день може бути для тих, як казав міністр охорони здоров'я, членів уряду і не тільки, відповідно, які довели цю ситуацію до такої катастрофи. Бо, знаєте, коли насправді, от я знову ж таки приводжу приклад по Рівненській області, коли свободівці депутати вимагали в обласній раді виділити 100 мільйонів гривень на превентивні заходи, було виділено 60 мільйонів. Витрачено на боротьбу з коронавірусом тільки, по-моєму, щось там 18-19 мільйонів. А решта все пішло на ямкові ремонти, на жаль. А в той час, коли треба було робити для голови обласної державної адміністрації і для так само президента України якісь надзвичайні комісії і думати, як робити превентивні методи, вони займалися виборами, на жаль. І ті гроші, які заробляли на ямкових ремонтах, потім витрачали на вибори. Дякую вам. Зокрема, є інформація про те, що Рада нацбезпеки і оборони вимагає негайно оголосити всі результати місцевих виборів. Підкреслює недостатність інформування суспільства про результати голосування, власне, і підкреслює ризики національній безпеці. Нагадую так само, що відповідно календарному плану офіційні результати голосування мали бути оголошені до 6 листопада. Бачимо, сьогодні нині вже 11 число. Тож, вибори, другі тури в умовах карантину вихідного дня. На вихідний день у нас карантин виглядає як тотальний, напевно, локдаун, як я розумію. Та? Пане Осуховський, ще ваша думка з того приводу, прошу. Ну, по-перше, влада все робила ще в першому турі, щоб була низька явка. Вони хотіли таким чином собі зібрати більше голосів, але, на щастя, українці розумні і не дали ще раз себе зробити, як хотіла зелена влада, зокрема, слуги народу. Що стосується теперішньої ситуації, зокрема, санстанції, ясно, що санстанцію треба було реформувати, забрати перевірки і залишити саме, щоб вони займалися превентивними методами, зокрема, щодо боротьби з коронавірусом.
зараз би вона здалася для України. Сьогодні, зокрема, підприємець, зокрема Віталій Мигулько, який був на акції протесту Рівненської обласної державної адміністрації, який саме з владою, з представником влади війшов в дискусію, і потім представник влади почав пробивати через поліцію, хто це такий, який в нього заклад. Я вже йому кажу, напевно, захочуть перевірки на тебе наслати. Не знаю, санстанції нема, але, можливо, якісь інші податкові, інші контролюючі органи. Але я зараз звертаюся до підприємців, зокрема Рівненщини, всієї України, малого і середнього бізнесу. Зараз, звичайно, акції протесту є не політичні, але якщо буде потрібна підтримка свободи, ми завжди підтримаємо і відіб'ємо всі ті перевірки чи розгони акцій біля обласних державних адміністрацій, біля Кабміну чи Верховної Ради. Тобто ми з вами. От я не погоджуюся також з паном Омеляном, який говорив про те, що нібито не виділялися гроші для охорони здоров'я. Але було виділено чітко 14 мільярдів гривень. А було витрачено Міністерством охорони здоров'я 4 мільярда, чи там 4,5 мільярда гривень. Відповідно, чому не були витрачені інші кошти на превентивні методи, на закупівлю ШВЛ, на кисень? Тому що реально зараз така катастрофічна ситуація. Пан Ігор Мосійчук говорив про Київську область. Я спілкувався з депутатом Київської обласної ради, який приїхав робити КТ, і виходить з лікарні, біля приймального відділення сидить жіночка, старша жіночка, і плаче. Плаче і задихається. Каже, що сталося? Каже, швидка привезла до лікарні, в лікарню просто не беруть. І я не маю чим дихати, не знаю, що робити. Відповідно, що він робить? Він садить свою машину, везе в Білу Церкву, там, звичайно, взяли, прийняли її, вилікували чи лікують. Але, відповідно, таких випадків є тисячі по Україні. І це є величезна біда, тому що ця влада реально робить судний день для українського малого і середнього бізнесу і взагалі для всіх українців. Якщо вона не вміє, не знає, ну, то треба робити перезавантаження такої влади і Верховної Ради, і Президента, і перезавантажувати цей кабінет, який справляється з завданнями, які поставлені, наприклад, щодо боротьби, зокрема, з коронавірусом.